Привіт! Мене звати Олександр Акуленко. Я Chief Product Officer у Прозоро Продажі, державній системі онлайн-аукціонів. Наша місія – будуємо ринки та довіру. Ми впевнені, що це важливо у нашому звичайному житті і ще важливіше під час війни. В цьому році я маю честь бути серед спікерів на конференції BM Day, на якій хочу розказати про масштабування продукту, виклики та результати української аукціонної системи під час повномасштабної війни та ефективні інструменти управління державними активами для реконструкції та відновлення України.